От в ньому я була в цей день тут 7 років тому. Це моя пам'ять, я його бережу. Це так, щоб я не розслаблялась, знаєте, для себе. Щось не хочеться робити в плані якоїсь соціальної активності. Я на нього дивлюся і розумію, що потрібно. Бо якщо цього не робити, то потім наші діти відтягнуть у такі світерці і знову вийдуть на вулиці. Я цього не хочу. Синці, шрами, обморожені кінцівки, поламане обладнання та марні надії на відновлення справедливості. Такі сувеніри на згадку залишили для більше тисячі учасників Дніпровського майдану події 26 січня 2014-го. Тоді, згадує Ольга Владимірова, все починалося мирно. Зібралися, як і до того, на мітингу в парку Глоби. Вирішили передати обласній владі звернення щодо законів 16 січня, які охрестили драконівськими. Йшли вже за звичним шляхом до будівель обласних ради і адміністрації. А на місці побачили. Шлях загородили снігові барикади і кордони правоохоронців. Далі залита ковзанка. Дівчатка мені говорить, там скользко, ти там щас упадеш, там тра-та-та, тобі туди не можна. Я кажу, та ну, моє тіло, моє діло, я хочу там пройтися. І коли тебе не пускають, не пояснюють і чому, ну починаються якісь, а тут стоять ці, знаєш, дядьки там в шоломах, які на тебе пихтять, отак от стоять. Ну, з цього все і почалося. Тобто, вони спровокували фактично те, що відбулося. Напруження зросло ще більше, коли з території адмінбудівель почали виходити молодики з черенками від лопат та битами, згадують свідки подій. Коли ми підійшли до паркану будівлі, і я побачила, що там стоять тітушки. Ну, це були такі класичні тітушки, по спортивному вдягненні, з мітками, зі стрічками, з палицями. Це були черенки від лопат, на яких стояв логотип обласної адміністрації. Поліція розходиться за спин поліції. Зі сторони будівлі обласної адміністрації виходять тітушки, починають бити людей. І ми бачили з оператором Дімою Большаком, як влучили в колегу з 34-го каналу. І ми бачили потім, як натовп накинувся на молодого правоохоронця, зовсім молодого, теж його там били. Ну, тобто, вже почалося таке місиво, це було страшне. Це явно заготовлена була ситуація, явно вона була спровокована, тобто до неї готувалися. Що ж це за молодики з битами, а далі із травматичною зброєю, на місці з'ясувати журналістам не вдалося. Неначе казали і правоохоронці, і представники тодішньої влади. Роз'яснити ситуацію представникам ЗМІ спробували за 2 дні після сутичок тодішні очільники області. Запросили на розмову. Це була закрита зустріч, і там був губернатор Дмитро Колєсніков, був голова обласної ради Євген Удод, були інші чиновники. Я задала запитання, ви можете пояснити Дмитро Валерійовичу, що то були за люди, яких ми називаємо тітушками? Пан Дмитро Колєсніков мені дуже лагідно відповідає. Пані Ольга, ну ви ж розумієте, що власних сил у нас би не вистачило захистити адмінбудівлі. І тому ми були змушені звернутися до добровільних помічників. Тобто, такою відповіддю він фактично визнав, що цих людей запросили, покликали. Як виявиться пізніше, озброєні добровільні помічники – переважно вихованці криворізьких спортзакладів. Притягти до відповідальності організаторів побиття не вдалося і досі. Офіційно відомо про 28 постраждалих і 7 засуджених. 4 за хуліганство, ще 2 – інспектори, що неправомірно склали протоколи. Ще 3 причетних у розшуку, 2 під слідством. Люди зазначають, готові співпрацювати із правосуддям. Матеріали по справі передавали неодноразово. Однак справи фактично з місця не зрушили. Свідки та учасники кривавої неділі у Дніпрі переконані, немає політичної волі. За 6 років мене викликали на суд 2 рази. І на цьому більше я повісток не отримувала. Тобто я, щоб вам не збрехати, я 3 рази, здається, віддавала диск з відео, яке знімали тоді для 9-го каналу. Вони десь просто пропадають, вони зникають, я не знаю, куди вони діваються. Про замовників всі мовчать, бо там нині в замовниках люди, які спокійно сидять, пригріли свої дупи на кріслах в Верховній Раді. Кирило Бережний, Тарас Іванов, новини 9-го каналу.